Головний інженер Новодружицького механічного заводу Андрій Здоренко разом з родиною переїхав з Луганщини до Олександрії. Тут тепер знаходиться його підприємство. Місце для розміщення промислових площ довго не шукали. Хороший город. Я тут був, часто був. Я тут по роботі часто приїжджав сюди к вам. Очень. Ну, лет 6 тому назад навіть був. І зараз. У мене тут знайомих теж по городу багато, очень. Чому сюди і приїхали? Тому що знали, куди просто їхати. Підприємство спеціалізується на виробництві металоконструкцій. Ось це, наприклад, виготовляють раму приводу конвеєра. Через бойові дії на Луганщині підприємство не змогло вивезти все обладнання і забрати всіх своїх працівників. Внаслідок війни ринок збуту також був майже повністю втрачений. Ми вивезли маленьку частину свого підприємства, де може процентів 10-15. Основне все залишилося там, в Луганській області. Вот. Того, что сейчас у нас есть, нам хватает на те заказы, которые есть. Очень мало сейчас покупателей, потому что мы потеряли основных своих заказчиков. Это был Маріуполь, основний був заказчик Маріуполь. В Олександрії міська влада запропонувала заводу вигідні умови оренди та співпрацю. Тож підприємство розмістило свої потужності на площах однієї з місцевих компаній. Ми плідно співпрацювали з директорами наших великих підприємств, які змогли прийняти до себе і розмістити такі виробничі потужності. Сьогодні релоковано вже до міста Олександрії 10 підприємств. Вони всі релоковані з тимчасово окупованих територій або де є ризик бойових дій. І йдуться перемовини про релокацію ще 5 підприємств. Троє з релокованих заводів спеціалізуються на машинобудуванні. Тепер цю галузь в Олександрії загалом представляють майже 30 підприємств. Втрата замовлень – головна проблема для всіх них. Ця галузь є у нас і інноваційною, постійно намагається оновлювати обладнання і продукцію свою. Дає вагомі податки до нашого бюджету, до 1500 робочих місць у нас в цій галузі. Має вона такий потенціал. До війни це було потужності, виробляли майже 500 мільйонів продукції на рік. На сьогодні впали до 400 мільйонів. Всі машинобудівники Олександрії в переддень свого професійного дня бажають один одному єдиного – перемоги. Переконані, що після неї обов'язково будуть і замовлення, і нові робочі місця. Євгенія Ніколаєва, Анастасія Гугленко, телевізійні новини, СІБІН.